фан-зоні мене зможуть побачити відразу після ефіру. Поїду туди. Думаю, що ще встигну на концерт підтримки львівських фанів, українських фанів Юлії Думанської. Україна на Євро вже якесь чудо сотворила, що перший раз вийшла з групи. Не тільки завдяки своєму таланту і гарній правильній грі. Декілька матчів насправді було цікавими, боролися. Навіть перший матч, який програли хорватам, але це була гра на характері, приємно було дивитися на команду. Остання гра трохи розчарувала. Але зараз я вірю, що хлопці можуть зібратися, і це команда, це такий склад і під непоганим керівництвом, який має шанси пройти набагато далі, не тільки виграти сьогоднішню гру в шведів. Мій прогноз, що Україна сьогодні виграє 2-1 і буде в наступному етапі Євро 2020.